Як обережно поводитись під час водохрещенського занурення на кризі, навчали сьогодні рятувальники учнів старших класів Хмельницької спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 1. Вас почути, що йдуть йому на допомогу, щоб він лишніх руків не робив. Ви зрозуміли? Попалася вам під руки. Палку з мотузкою. Назад. Єлизавета Кушнерик, учениця першої школи, каже, правила поведінки на кризі знає. І ось ми тільки що дивилися, як рятувати людину, яка, на жаль, потрапила під воду у холодний сезон. І те, що ми вивчили, дуже важливо. Дещо нове для себе дізналася. Я знала, що потрібно, якщо ти попала під льод, вилазити руками, але я не знала, що треба перекочуватися іменно на ту сторону, звідки ти прийшла. Про це не знала. Напевно, те, що не можна обігріватися кавою, тому що я не фанатка чаю і зазвичай обігріваюсь лише кавовими напоями, але знала, що не можна робити, тому що серце може не витримати. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій демонстрували, як надавати першу допомогу людині, яка втрапила у воду. Провідний фахівець відділу техногенної безпеки Катерина Тимошенко розповіла, перш ніж виходити на лід, необхідно перевірити кригу на міцність. Найбільш безпечнішим є лід товщиною не менше 5-7 см. Безпечним є лід зеленкуватого і синього відтінків. Блакитного кольору найбільш міцніший, білого кольору в два рази тонший. Також можливо тільки безпечно виходити на лід, коли температура води коли температура повітря нижче 0 градусів. Не можна перевіряти міцність льоду з допомогою удару ноги. Під час руху переходу водного об'єкту по кризі необхідно рухатися один позаду одного на відстані 5-6 метрів для того, щоб у разі необхідності надати допомогу. Також необхідно рухатися тільки по льодових переправах або по протоптаних стежках, там, де лід вже перевірено на міцність. Головний спеціаліст відділу цивільного захисту Хмельницького міськрайонного управління Ганна Іванова каже, аби водохрещу відсвяткувати безпечно, необхідно дотримуватись основних правил. Не допускати до води дітей. Не радимо заходити у воду людям похилого віку, чи які хворіють захворюваннями серцево-судинними чи тиском. Також тільки вийшли з води, обтерлися сухим рушником, оділи чистий одяг теплий, зігрілися теплим чаєм, бажано фруктовим чи ягідним. Ні в якому разі не вживати алкогольних напоїв. Для занурення на водохрещу в обласному центрі на Південному Бузі облаштували спеціальні місця, додає Ганна Іванова. Всього їх 5. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.